Очі, що одночасно контролюють два світи. Язик, який працює швидше, ніж людська реакція. Тіло, що змінює кольори так, ніби це не біологія, а керований ефект. Хамелеон – істота, яка виглядає як помилка реальності, але при цьому існує поруч із нами. Його рухи нагадують обман зору. Його поведінка – алгоритм, де кожен крок вивірений до мілісекунди. І навіть коли здається, що він просто стоїть, у цей момент відбувається щось значно складніше, ніж ти можеш уявити. Ці всі факти буквально перевертають уявлення про можливості живих істот, і більшість людей навіть не підозрює про нього. Саме тому відео варто додивитися до кінця, щоб мати повну картину всього, що ти зараз почуєш. Підписуйся на канал, бо це основна ваша вдячність за мої старання. Дякуньки і поїхали дізнаватись цікавеньке. Очі, які бачать два світи одночасно. Кожне око хамелеона працює як окрема система спостереження, незалежна від іншого. Вони здатні рухатися в різні сторони без будь-якої синхронізації, створюючи повну картину навколишнього простору. У той час, як одне око відстежує потенційну здобич на гілці, інше може контролювати повітряний простір або рух позаду. Мозок обробляє ці два потоки інформації паралельно, не змішуючи їх і не втрачаючи точності. Це означає, що він практично постійно перебуває в стані повного контролю ситуації. У момент, коли з'являється ціль, відбувається миттєве злиття фокусу обох очей. Вони вирівнюються і концентруються на одній точці з максимальною точністю. Відстань до об'єкта визначається без пробних рухів і корекцій. Усе відбувається за один єдиний розрахунок. Така система дозволяє уникати помилок навіть у складних умовах. Поле зору настільки широке, що підкрастися до нього майже неможливо. І навіть коли здається, що він не дивиться, він усе вже побачив. Язик, який випереджає реакцію. Язик хамелеона працює як складний біомеханічний інструмент, який накопичує енергію перед викидом. У момент атаки ця енергія вивільнюється миттєво, створюючи різкий і точний рух. Швидкість настільки висока, що людське око не здатне відстежити повну траєкторію. Довжина язика може значно перевищувати довжину тіла, що дає можливість атакувати на дистанції. Кінчик язика має спеціальну структуру, яка миттєво прилипає до здобичі. Контакт відбувається без ковзання або втрати цілі. Повернення язика назад також відбувається з великою швидкістю. Уся дія займає частки секунди і виглядає як зникнення об'єкта. М'язи працюють як пружний механізм, що забезпечує стабільність кожного пострілу. Навіть дрібні комахи не встигають відреагувати. Цей процес не потребує повторних спроб, і кожна атака виглядає як ідеально виконаний розрахунок. Шкіра, яка перебудовує світло. Шкіра хамелеона складається з кількох шарів клітин, які взаємодіють зі світлом. У глибших шарах знаходяться структури, що змінюють спосіб відбиття світлових хвиль. Це дозволяє створювати різні кольори без зміни пігменту. Зміни відбуваються швидко і контролюються нервовою системою. Поверхня тіла може переходити від одного відтінку до іншого, без плавних меж. Світло ніби перелаштовується під нову структуру шкіри. Це створює ефект глибини і переливів. У різному освітленні той самий хамелеон виглядає абсолютно інакше. Кольори не просто змінюються, вони формують новий образ. Така система дозволяє реагувати на зовнішні умови миттєво. І кожна зміна виглядає як продуманий візуальний сигнал. Саме тому його складно розпізнати, навіть на відкритому місці. Світ, який ти ніколи не побачиш. Його зір виходить за межі того, що доступно людині. Він сприймає спектри світла, які для нас просто не існують. Це означає, що об'єкти для нього виглядають інакше, ніж для тебе. Те, що здається однотонним, для нього має структуру і сигнали. Він бачить деталі, які приховані від людського ока. Це дає можливість швидше знаходити здобич навіть у складному середовищі. Він помічає рухи, які здаються непомітними. Його картина світу більш насичена і багатошарова. Кожен об'єкт несе більше інформації. Це дозволяє приймати рішення швидше і точніше. І коли ти дивишся на нього, ти навіть не розумієш, наскільки різними є ваші реальності. Він бачить більше, ніж ти можеш уявити.
Колір як мова і як керування тілом. Коли хамелеон змінює колір, це однозначно сигнал і дія, які відбуваються в один і той самий момент. Інші хамелеони сприймають ці зміни як чітке повідомлення, де кожен відтінок несе конкретний зміст і не потребує уточнень. Яскравість може різко зростати, створюючи напруження ще до будь-якого руху. І цей ефект уже впливає на поведінку іншої особини. У відповідь змінюється колір і між ними формується повноцінна взаємодія, яка розвивається без звуку і пауз. Паралельно з цим ті самі зміни кольору впливають на стан тіла, регулюючи теплообмін залежно від умов середовища. Темні відтінки дозволяють швидше накопичувати тепло, світлі зменшують нагрівання. І це відбувається без переміщення. Організм реагує миттєво, поєднуючи зовнішній вигляд і внутрішні процеси в одну дію. Кожен перехід кольору одночасно змінює і сприйняття ззовні, і фізичний стан зсередини. Це створює ефект подвійного контролю, де сигнали функція злиті в єдину систему. Немає розділення між показати і змінити, усе відбувається разом. Саме тому колір стає універсальним інструментом, який працює і як мова, і як спосіб управління тілом. І чим довше спостерігаєш, тим очевидніше, що кожна зміна запускає одразу кілька процесів одночасно. І, до речі, поки ми вже говоримо про сигнали і реакцію, я завжди бачу тих, хто підтримує цей канал. Дякую величезне 2 анонімним котикам на цей раз. Кожен донат – це теж свій сигнал, який я ціную. Тому якщо тобі заходить такий формат та й загалом мій контент, і хочеш, щоб таких відео ставало більше, монобанка є в описі. Ідемо далі, бо зараз буде ще цікавіше. Хват, який не залишає шансу на помилку. Його лапи виглядають незвично, але працюють як точний інструмент. Пальці з'єднані в групи, які стискаються навколо гілки з такою силою, що випадкове зісковзування практично неможливе. Перед кожним кроком він не просто рухається, він тестує опору. Легка затримка, мікрорух, перевірка і лише після цього переноситься вага. Це виглядає повільно, але в цій повільності немає випадковості. Навіть тонка гілка стає стабільною платформою, якщо він за неї взявся. У момент атаки хват не послаблюється ні на частку. Тіло може різко змінити положення, але лапи залишаються зафіксованими. Це створює ефект повного контролю над ситуацією. Він не балансує, він тримає позицію. І навіть якщо поверхня нестабільна, його система хвату компенсує це миттєво. Саме тому він може діяти там, де інші втратили б рівновагу ще на першому русі. І кожен його крок виглядає як продумане рішення, а не спроба. Хвіст, який страхує ще до помилки. Хвіст не просто допомагає, він постійно працює, навіть коли здається нерухомим. Він обвиває гілку і створює додаткову точку фіксації, яка включається автоматично. У момент, коли центр ваги зміщується, хвіст уже компенсує це ще до втрати балансу. Це виглядає так, ніби тіло передбачає власні помилки і одразу їх закриває. Він може висіти в складному положенні, тримаючись одразу кількома точками і не втрачати стабільності. Хвіст реагує швидше, ніж будь-який усвідомлений рух. Це створює відчуття, що тіло працює як єдина система без затримок. Навіть під час атаки він залишається активним і тримає рівновагу. Якщо лапи зайняті, хвіст бере на себе частину навантаження. Це не додаткова функція, це повноцінний елемент контролю. І саме він часто вирішує, чи буде рух ідеальним. Там, де інші впали б, він просто продовжує рух. Повільність, яка змушує тебе його не помітити. Його рух не виглядає як рух живої істоти. Він нагадує коливання гілки під вітром, де немає чіткої траєкторії. Тіло розгойдується з боку в бік, і цей ритм зливається з навколишнім середовищем. Хижак дивиться і не бачить у цьому загрози. Навіть якщо погляд проходить прямо через нього, мозок не фіксує його як об'єкт. Кожен крок розбитий на мікрофази, які не створюють різких змін. Це не просто повільність, це контрольований обман. Він не зникає, він стає частиною картини. І цей ефект працює навіть на близькій відстані. Рух настільки плавний, що не викликає реакції. Він не ховається, він змінює спосіб, у який його сприймають. І саме тому він може залишатися непомітним там, де сховатися неможливо.
народження, яке одразу запускає виживання. У момент появи на світ маленький хамелеон уже включений в середовище, ніби він тут давно. Його рухи не виглядають хаотичними, вони одразу вписуються у простір навколо. Перші секунди проходять у повній тиші, без зайвих ривків, наче тіло знає, як не привернути увагу. Він інстинктивно займає позицію, де складніше бути поміченим, і завмирає, зливаючись із фоном. Очі починають працювати майже одразу, скануючи простір без різких рухів. Кожен мікрожест виглядає обережним і вивіреним, навіть без досвіду. Він не досліджує світ активно, він одразу поводиться так, щоб залишитися в ньому. Перші переміщення короткі, з паузами, з постійною перевіркою опори. Навіть на цьому етапі видно той самий стиль руху, що й в дорослих особин. Середовище не дає часу на адаптацію, тому тіло працює з максимальною зібраністю від самого початку. Усе відбувається тихо, без привернення уваги, ніби він уже знає правила. І саме це робить старт життя максимально напруженим і точним. Система, де кожна деталь працює разом. У хамелеона немає окремих трюків. Усе з'єднано в єдину систему, яка діє без розривів. Зір постійно подає інформацію, тіло утримує стабільність, колір реагує на стан. І все це відбувається одночасно. Коли він рухається, працює не одна частина, а весь організм як цілісний механізм. Лапи фіксують, хвіст страхує, очі контролюють, і жоден елемент не випадає з процесу. Навіть у повній нерухомості ця система активна і продовжує обробляти простір. Кожна дія виростає з попередньої і плавно переходить у наступну. Немає різких змін, немає розривів між етапами. Усе виглядає як безперервний потік контролю. Саме тому його поведінка здається настільки впевненою. Це не окремі реакції, це постійно узгоджена робота всіх частин. І коли дивишся на нього довше, стає помітно, що навіть тиша у нього працює. Хамелеон – це не просто тварина з дивними здібностями. Це жива система, де все працює як єдине ціле. Як думаєш, яку одну здатність хамелеона люди б використали першою? І що б це змінило у звичайному житті? Дякую за ваш перегляд, підтримку, підписки та донати для братів наших менших та ЗСУ. Обійняла. Бережіть себе, Україну та природу. Слава Україні та її героям!